знайшов мінімум 500 000, а можливо і 1 мільйон гривників для нашого Матвія Колядюка. Ось дійшла черга і до вас, шановні наші депутати. Будь ласка, вже бізнес, ну конкретно і інші люди настільки вже давали тих бабосиків. Ви теж участвуєте, але от офіційно ви ще не давали. І от давайте такий челендж запустимо. Кожна громада, кожен депутат по 1000 гривень скиньтесь на підтримку нашого Матвія Колядюка. Я без всяких образ, без всяких цих, я вас дуже прошу і благаю. По 1000 гривень для вас це буде не дуже багато. І щоб голова ОТГ закидав на баночку. Ви всі здаєте чи міському голові, чи селищному голові. І по 1000 гривень, уявляєте, я там в штучного запитав, у нас більше 500 депутатів. Друзі депутати, давайте врятуємо Матвія разом. Сімейна фортеця, будуємо.